Історія другого спецвідділу військової служби правопорядку «Сармат» почалася 11 вересня 2014 року. Вже за 2 місяці після створення частини військовослужбовці виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Тоді у військовій частині налічували 72 бійці. Зараз їх кількасот. Основні задачі, які були поставлені перед нашим спеціальним відділом, це боротьба з диверсійними ворожими групами, підтримання військової дисципліни серед військовослужбовців, які несуть службу в зоні проведення ООС, супроводження військової техніки, яка з усієї України пересувається в Донецьку область через Запорізьку область. Зараз більше 80% бійців «Сармату» продовжують нести службу у комендатурах Маріуполя, Авдіївки та Курахового. У нас з вами дуже пройдений великий путь. Кожен з вас в існуванні цієї військової частини вклав свою часть, свою душу, своє бажання і стремління к лучшему. Я впевнений, що і на дальшому, тільки з кожним роком, ми з вами будемо нарощувати і нарощувати наш потенціал. З нагоди першого ювілею з дня створення спецвідділу бійців привітали представники влади. Завдяки вашим подвигам, вашій мужності, сьогодні ми можемо тут зібратися, привітати друг друга, привітати рідних. Коли розумієш те, що ви пройшли і проходите, ну ком у горлі стає. Тому завдяки вам ми маємо все-таки можливість жити далі і посміхатися і дивитися в майбутнє. Дякую вам за ваші вчинки. Бійці «Сармату» неодноразово отримували нагороди за мужність від президента та Міністерства оборони України. Сьогодні до їхньої колекції додались подяки від місцевої влади. У подарунок військова частина отримала автомобіль для взводу військової інспекції безпеки дорожнього руху. Анастасія Остапенко, Іван Демяненко, ТВ5.